І знову обстріл. Цього разу обстріл дістався міста Краматорськ. За моєю спиною можете бачити одну з загальноосвітніх шкіл, яку влучив снаряд. Рятувальники розбирають завали, під якими можуть знаходитись люди. Получается, немножко задремал, и полтретьего слышу такой взрыв, ну, как будто там ядерный взрыв взорвался. Деревья, которые мы видим, они оказались у меня во дворе вместе с осколками. Так что, это, ну, это страшно, в 21 веке это творится ужасно. Наразі продовжуються аварійно-рятувальні та пошукові роботи на об'єкті. Від головного управління залучено 21 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки.